Мені подобається, як воно горить. Путін в окопі, Шойгу на нулі. Загадкові дрони продірявили Кремль і дупи пропагандистів. Собака любить м'ясо, ворона любить сир. А я люблю бавовну з доставкою на Крим. Курортний сезон скасовується. ЗСУ засмажили Кримом до медіума, але скоро буде велдан. Катюша вже не та. У Конго провели колорадський безсмертний пук. Це мемарня на Апостроф ТВ. Я Олег Булах. Поїхали! Від Київ за 3 дні до Путін не пострадав. Спецоперація настільки пішла за планом, що аж Кремль горів. І у росіян теж. Стефанія, мама моя, Стефанія. Москвичі, що там у вас відбувалося? Леніну мавзолеї закурив. Добре, хоч правило двох стін знає. А то ще втратили б українського основателя. Мені подобається, як воно горить. Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Чи може то позапланова репетиція Парада Побєди була? Здається, навіть здогадуюсь, хто її організував. А, салют запускати тренувалися. Ну тоді 9 травня чекаємо таких по всій Московії. Гарі-гарі, ясно, щоби не погасло. Парад на Червоній площі 9 травня відбудеться. Змін планів немає. Прес-секретар Пєсков. Стривайте, а що то за блохи на даху Кремля вовтузяться? Забули режисерів-постановників? Чи, не дай Боже, рука київського режиму? Грусня нанесла удар по Кремлю для того, щоб рашисти в окупованому Криму не нили, що у них погане ППО. У всіх ППО однакове. До речі, а збивали дрони чим? Царь-пушкою? Путін зробив останній, безповоротний, погрозливий, червонолінійний, антитерористичний, возміздійний, фатальний пук, мням, пінькс по центрам ухвалення рішень. І щоб про червоні лінії ніхто більше не жартував, диктатор вирішив їх із собою носити. Так, ну тепер серйозно. Західні експерти ретельно вивчають 3 сценарії ймовірної атаки по Москві. Це скарб. А ви на що сподівались? Бавовна від ЗСУ чи спецоперація Білого Дому? Ні-ні-ні. На реакцію росіян щодо атаки по Кремлю без сліз не поглянеш. Може, почнемо по-настоящему? Бей хохлов, удари возмездия. Такое терпеть больше нельзя. А 9 травня не за горами, московити. ЗСУ ще влаштують вам праздник із сединою на вісках. Ты посмотри на эту скотину, она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все. Ну а поки ми чекаємо, як Кремль горітиме, хоча б ось так якось, пропоную поглянути, що ж відбувалось у Москві далі. Чилось, ребята, америкоси напали, ребята! І да, НАТО, закрий краще небо над Кремлем. Ну, пожалуйста. Это идет сейчас духовная война. Сатана борется с Богом. Но не будет. Сатана никогда не выиграет. Запомни, раз навсегда. Бог победитель. И мы победители. Мы Божьи дети. Победа за нами. Собака любит мясо. Ворона любит сыр. А я люблю бавовну. С доставкой на Крым. Вас вітає турагенція ЗСУ. У Криму сонячно, спекотно та бавовняно. Позасмагаємо? Відпочивальники кримський міст штурмують. Вояки рапорти на відпустки пишуть. Паніки словом нет. Ой, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из-за Ужты. Как здесь классно вообще. Аж такий багатий врожай бавовни на півострові Путіну пояснити не під силу. Що у Кремлі, що на ласточкіном гнізді. Скрізь дупа гола. Вони понятні,
Непонятно. Да, кстати говоря, понятно. Хотел сказать, непонятно, как их преодолевать, но и это понятно. Но нужно только общее понимание. Справді, по-домашньому на півострові стане вже зовсім скоро. А поки окупанти риють 5-метрові окопи та мріють перетворитись на черв'яків, щоб контрнаступ пережити, українці вже готують валізки на Арабатку. Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море. Чи то зненацька, чи то вздовж Бозна і куди. У росіян закипіли мізки від планів ЗСУ на блискавичний контрнаступ. Де той ненацьк? Контрнаступ ЗСУ почнеться зненацька. Бовдури. Десь не за баром. Та не за баром, а зненацька. Не плутайте. От холера, я був впевнений, що з несподіванки почнуть. В раптово теж, до речі, щось відбувається. Ще у швидкому, та між хаймарцями і піхотою. Хакери злили план контрнаступу України. Основний удар ЗСУ нанесуть по центру Кавказа. Коротше, десь біля Москви. І вже ой як незабаром. Виїзді. Російські визволітелі вже й Африки дістались. І вулицями столиці Конго дідів на палицях таскають. Да, Червоною площею з портретом чмобіків вже так просто не походиш. То хоч там нашастаються. Кангалезькі діди не забити. Бідне Конго, бідні конголійці. Скоро Пригожин і їх мобілізує на гарматне м'ясо. Ось він, ісконно русський парад побєди. На удалюнці, правда, але ж яка пам'ять. З вами був я, Олег Булах, і Мемарня на Апостроф ТВ. Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, росіяни як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє. До зустрічі!